На трасі у Солонці машина швидкої допомоги збила людину на пішохідному переході. На відео видно, як чоловік переходить дорогу на зелене світло і в нього в'їжджає карета швидкої. Відомо, що медики транспортували ковідного хворого, їхали без звукового сигналу, але з проблисковими маячками, що й видно на відео. За кермом був 63-річний чоловік, він 2 десятиліття працює водієм екстренки. Поліцейські відкрили кримінальне провадження, з'ясовують, хто ви. Потерпілого 32-річного чоловіка ушпиталили у стані середньої важкості. У нього забита грудна клітка з обох боків і різано рвану рану тіменної ділянки голови зліва з кровотечею з м'яких покривів, яку зашито, а також основним домінуючим його пошкодженням було травматичний розрив сегменту тонкої кишки. Відповідно, під загальним наркозом проведено операційне втручання.